Більше половини запоріжців не планують іти на вибори. Про це на прес-конференції повідомили представники компанії соціологічних досліджень Independent Research Group. За їх оцінками, активність електорату буде меншою, ніж на виборах 2012 року. Помимо того, що на них діє ряд внешніх факторів по поводу там АТО і всього остального, напряження, нежелання йти на вибори, плюс вони не бачать тих представників, які можуть реально захищати їх інтереси. Якщо з'являться сильні мажоритарщики, які зможуть вывести тему локального округа в масштаб, как бы, такого, скажем, глобального информационного пространства, да, тогда явка может возрасти. Но существенно, я думаю, что 47-48% больше мы, наверное, вряд ли можем на данном этапе прогнозировать. Показали соціологи і рейтингові списки учасників виборчого процесу. Так, із значною різницею лідирує блок Петра Порошенка. На другому місці – радикальна партія Олега Ляшка. За ними ж – Батьківщина. 5-відсотковий бар'єр подолала також партія «Сильна Україна». Проти всіх – близько 16% громадян. І майже стільки ж зі своїм вибором поки не визначилися. Цікаво, що деякі лідери цього списку опинилися на перших позиціях антирейтингу. Особливу увагу соціологи звернули на фактори вибору народного депутата. Кажуть, більшості виборців навіть невідомі прізвища кандидатів. Ті мажоритарщики, які хочуть завоювати признання на майбутніх виборах, повинні проводити активну інформаційну кампанію по інформуванню населення округу о своїй діяльності, о своїй кандидатурі. Нагадаємо, 25 вересня – останній день реєстрації кандидатів у народні депутати. Позачергові парламентські вибори пройдуть в Україні 26 жовтня.